обладнання вже з предоплати за обладнання подрядчиком. Обладнання вже, предоплата за обладнання підрядникам вже здійснена. Зараз здійснюється заливання чаш фонтанів. Один фонтан цілком, огороджувальні стінки будуть залиті сьогодні. По-другому, начебто, хлопці планують на завтра. Вже замочено гранітом більш ніж 1500 квадратних метрів. Підготовлена бетонна основа на 5500 квадратних метрів. Близько 7000 квадратних метрів підготовлене гравійне покриття, плюс з арматурою. Електрочастина практично цілком зроблена, я маю на увазі підземні комунікації. Хлопці рухаються далі. Кошторис проєкту – 88 мільйонів гривень. З них 34,5 вже сплачені підряднику. Реконструкцію площі Соборної встигнуть завершити до 14 вересня, коли відзначатимуть 230-ту річницю міста. Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Є нюанс, який зв'язаний з заграничним. Є нюанс, пов'язаний з закордонним обладнанням, а саме це форсунки – насосне обладнання для фонтанів і опори освітлення, які також з-за кордону будуть везти. У цьому сенсі у нас це не завадить нам провести свято Дня міста, але буде надалі протягом 2-3 тижнів, після нього до жовтня місяця встановлено. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.